Сегодня мы здесь собрались по трагическому случаю. Погиб один из наших соратников, человек, который вышел бороться за свои права, за права человека в этой стране. Коноплев Геннадий Иванович, инвалид, шахтер, ребенок войны. Он вышел отстаивать свои права, поддерживать чернобыльцев в городе Донецке. Здесь мы выдали, мы сейчас сделали несколько фотографий его. Прошу их держать перед собой, чтобы люди могли видеть, что творит эта власть. Я призываю вас сейчас почтить нашего соратника Коноплева Геннадия, который безвременно ушел из этой жизни, защищая свои права, права других людей по вине этой преступной власти. Минутой молчания. Минутой молчания. Вечная память ему. Сегодня вы знаете, что в городе Донецке состоялись похороны. Собралось несколько десятков тысяч людей со всех уголков Украины. Загинула людина. Загинула не просто людина в дорожньо-транспортній пригоді. Під час випадкового злочину або зіткнення з хуліганом. Загинула людина, яка вийшла захищати свої права. І не тільки свої, а загинув представник, який вийшов захищати права тих, хто віддав здоров'я і найкращі свої молоді роки нашій з вами країні. Не тій державі, яка є сьогодні, оскільки українська держава стала синонімом слів зрадництво, олігархія, привласнення, дерибан бюджетів. На превеликий жаль, сьогодні ми з вами до держави Україна не відчуваємо якихось теплих почуттів. На превеликий жаль, це окупаційна адміністрація, що ми заявляємо сьогоднішнім мітингом. Ми констатуємо з вами, що на кожну дію, на кожен наступ на права громадян, на права чорнобильців, афганців, ветеранів війни, дітей війни, людей, які воювали на території іноземних країн, це є все категорії, які потребують допомоги. Але давайте замислимося з вами на одну секунду, чи будуть потребувати допомоги дорослі, самостійні люди, якщо у чоловіка в 45, 50 або 60 років буде достойна робота? Чи він буде потребувати тих пільг від країни? Очевидно, що ні. І сьогодні ми виступаємо в першу чергу за те, щоб позбавили пільг численних ветеранів КГБ, НКВД, Комсомола, Компартії та інших оборотні, які сьогодні сидять і займають місце в українській державі. Чи це справедливо? Ні. Це не справедливо, але я скажу наступне. Ці категорії пільговиків своєчасно і в повному обсязі одержують свої пільги. Вчора яка подія відбулася? Затримали керівника Державної служби зайнятості. У чоловіка знайшли всього 7,5 мільйонів доларів. Вдумайтеся в фразу, 7,5 мільйонів. Він тривалий час очолював один із центральних органів державної влади. Янукович, який заявляє про боротьбу з бідністю, будуючи на 140 гектарах заповідних лісів собі резиденцію. Для чого? Що треба зробити, щоб спростувати слова Сергія Тігіпка, отого горе молодого реформатора? Бомбу кинуть! Сьогодні треба розкрити джерела фінансування всіх навколо державних проєктів. Адже якщо у одного невеликого чиновника з Державної служби зайнятості є уже привласнено 7,5 мільйонів, то можна тільки здогадатися, скільки є у Азарова, Тігіпка, Каськіва, того ж самого Януковича. Очевидно, що сума буде в десятки разів перевищувати. І що сьогодні відповідає віце-прем'єр Сергій Тігіпко? Вимоги чорнобильців, афганців, дітей війни є правомірними.
Але задовольнити ми їх не можемо, тому і не будемо. Бо в бюджеті немає коштів. Та пішов отвод! Сьогодні на кожному мітингу ми заявляємо наступне. По суті, місцеві ради і, по суті, депутатський корпус повинен бути на чолі або, як мінімум, поруч з тими людьми, які виходять на вулицю. Тому, відповідно, місцеві ради там дає більшість або суттєві фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», такі як Львівська обласна рада, Івано-Франківська обласна рада, ухвалили політичне звернення. Ухвалили політичне звернення на захист і підтримку чорнобильців, на захист тих пільгових категорій, які потребують державної соціальної допомоги. А що зробила Київська обласна рада, в якій із 160 є 114 депутатів від партії регіонів? А вона зняла з розгляду це питання. Очевидно, тому що незручно. Бо коли депутати від партії регіонів, то й партії районів, хай їй трясся, заявляють, що у них немає на це грошей, для себе вони знаходити кожного дня не забувають. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтримує будь-які вимоги, будь-які протести, які вимушено виштовхують людей на вулиці. Тому що саме через вулицю, саме через активну вуличну політику ми зможемо знести оцю банду. Два слова, можливо, не в тему сьогоднішнього мітингу, але вони так само є загрозою. Виконком міської ради Харківської оприлюднив проєкт рішення, по якому квартплата в Харкові зростає від 2 до 5 разів. І це відбудеться вже з 1 січня 2012 року. І це обов'язково відбудеться, якщо не одне маленьке але. Якщо ми з вами будемо мовчати. І знаєте, є дуже гарний момент одного старого дитячого мультика про Котигорошка, коли змій його запитав, ти прийшов битися чи миритися? Битися! І бити цю владу, і гнати це біло-синє чудо-юдо геть з української землі. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Чим ми закінчимо? Чим я хотів би закінчити сьогоднішній свій виступ? Так само, як будь-які наші мітинги, як будь-які наші протести, я звертаюся до всіх тих, кого пан Олександр назвав світом міста Харкова, найкращими або найвільнішими, або крім нас є дуже багато красивих, щирих і гарних людей в місті Харкові. На сьогодні робочий день. Тому ті, хто сьогодні прийшов сюди, мусять, просто зобов'язані іти і розповідати своїм сусідам, своїй родині, у себе на робочому місці або в будь-яких інших організаціях, в тих гуртах, де вони спілкуються, про те, що відбувається. Сьогодні наша позиція є проста. Люди, які заслуговують на повагу з боку держави, повинні бути забезпечені на належному соціальному рівні. Слава Україні! Слава Україні!